29 листопада Кам'янець-Подільська громада попрощалась іще одним воїном – 52-річним Сергієм Глаговським. Знайомі, друзі та рідні пам'ятають захисника як відповідального чоловіка, який любив свою роботу та дбав про сім'ю. Людина була з великої букви, відповідальний, чесний, порядний сім'янин. Жив роботою і родиною. На жаль, його вже немає. Це пам'ятається щирим, добрим, веселим, позитивним. Любив життя, любив пожартувати завжди. До війни Сергій займався ремонтуванням автомобілів. Навесні 2023-го отримав повістку та, не вагаючись, пішов захищати нашу Україну. Служив на посаді командира механізованого взводу. Чекав на відпустку, проте не судилося. Всі сподівалися, чекали так, що повернеться, але, на жаль. 23 листопада поточного року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Кліщіївка на Донеччині Сергій отримав поранення, несумісні з життям. Дорогою до госпіталю у героя зупинилось серце. Батьки втратили сина, дружина – чоловіка, а син і донька – тата. Поховали героя на Алеї Слави міського кладовища. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».